Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А розділом моїх відео є технологія вирощування ріпаку. І в цьому відео я розкажу вам про норму та густоту висіву такої рослини, як ріпак. Озимий ріпак висівають із шириною міжрядь 15 см за рядкового способу та 30-45 см за широкорядного. Оптимальна густота рослин, яка забезпечує добрий біологічний розвиток культури восени, її перезимівлю та продуктивність, становить 80-100 рослин на 1 метр квадратний. Для створення такої густоти рослин норма висіву повинна бути в межах 0,9-1,2 мільйони схожих насінин на 1 гектар або 4-6 кілограмів на гектар для сортів. Гібриди сіють із меншою нормою висіву – 3-3,5 кілограми на гектар. Засівби в оптимальні строки норму висіву можна зменшити до 2,5-3 кілограмів на гектар. А при вирощуванні на зелений корм норма висіву збільшується до 6-10 кілограмів на гектар. Густота стояння рослин впливає на винесення рослинами точки росту над поверхнею ґрунту в осінній період і розвиток кореневої системи, що має прямий стосунок до зимостійкості та продуктивності рослин. Іншими словами, збільшення густоти погіршує зимостійкість і знижує продуктивність. Якщо на 1 метр квадратний висівати більше 100 рослин, зростає ризик загибелі за перезимівлею внаслідок слабшого розвитку кожної окремої рослини. Необґрунтоване підвищення норми висіву спричиняє внутрішньовидову конкуренцію, внаслідок чого рослини витягуються. Особливо це характерно для ранніх строків сівби. Проте переростання рослин не призводить до загибелі, якщо точка росту низько 1 см над поверхнею ґрунту, що можливо лише за зменшених до 3-4 кілограми на гектар норм висів. За першого способу рослини ріпаку розміщені більш рівномірно, досить швидко формують прикореневу листову розету і затінюють, як то кажуть, вільну від рослин поверхню, пригнічуючи тим же бур'яни. Норма висіву за широкорядного способу в межах 100-120 рослин на 1 метр квадратний, а це 3-4 кілограми на гектар, це оптимальна норма, яка сприяє кращій перезимівлі та високій продуктивності рослини. За рядкового способу норма висіву становить 6-8 кілограм на гектар. Глибина загортання насіння має становити приблизно 3 см, а густоту посівів формують після одержання сходів, але не пізніше, як через 7-10 днів після їхньої появи. Ось я вам коротко розповів про густоту та норму висіву ріпаку. А кому сподобались мої відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Всім мирного неба і всім па-па!